Вітаю. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». За традицією говоримо про життя волинян і роботу депутатів обласної ради. У студії Віталій Собко. Віталію Анатолійовичу, вам добрий вечір. Добрий вечір. Собко Віталій Анатолійович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Заступник голови постійної комісії обласної ради з питань духовності, культури, релігій, освіти і науки, культури, засобів масової інформації. Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Віталію Анатолійовичу, пропоную розпочати нашу розмову саме з комісії, в якій ви працюєте. Ви є, як уже сказали, заступником голови. Наскільки мені відомо, та й уважні глядачі теж знають, що не так давно об'єднали дві комісії. Цікаво, найперше, чи була в цьому потреба, ну і як виходить з цього, чи поліпшилась робота, бо вже можна про щось говорити. Так, справді, нещодавно наші комісії було об'єднано. Ну, очевидно, що в цьому виникла така потреба. На жаль, ця потреба неприємна, тому що в силу відомих подій, які відбувалися в нас, так сталося, що деякі депутати не приходили на засідання інших комісій, і вони не могли збирати кворуму, і тому довелося йти на такі кроки, щоб якось все ж таки робота проводилася. Треба сказати, що це вже не перше таке об'єднання. Нашу комісію, мабуть, вже втретє об'єднали, тому що раніше питання освіти, науки були в іншій комісії, питання культури, духовності були в другій комісії. Ось, коли Рада запрацювала цього скликання, одразу ці питання об'єднали, а тепер, як бачите, ще додали ще. І ну, це позначиться на тому, що доведеться більше працювати і більше розглядати питань. Ну і більша кількість депутатів в комісії, звичайно. Ну, знову ж таки, охоплює дуже багато галузей, от саме ваша комісія, ну, але така найморальніша, найосновніша – це все ж таки духовність, смію сказати, і ну, переконувати, напевно, і багатьох. От відтак, основне ваше місце роботи теж пов'язане із духовністю, так. І знову ж таки, в комісії ви цим займаєтеся, знаю, теж, мабуть, таки з вашої ініціативи і підтримали вас колеги. Відносно недавно в школах області був запроваджений предмет такий, як християнська етика. Цікаво, уже щось напрацювали, вже є певні результати. Взагалі, добре це чи погано, вже можемо теж говорити про підсумки. Так, є в наших школах такий курс, не один предмет, а навіть багато є таких предметів, курси духовно-морального спрямування. Наприклад, зокрема, один із них може називатися «Основи християнської етики». На жаль, це курс факультативний, і його можуть запроваджувати в школах лише тоді, коли на це є згода батьків. Коли батьки пишуть відповідну заяву про те, що вони бажають, щоб їхня дитина вивчала цей предмет. Власне, з цим якраз і полягає основна складність. Ми розуміємо, що є велика необхідність в тому, щоб наші дітки в школі дізнавалися про ази, про основи християнства, нашої віри, нашої моралі. Це те, на чому ґрунтується і на чому, власне, заснований, можна сказати, наш народ. І це дуже важливо для їхнього становлення як людей. Але разом з тим, в зв'язку з тим, що порівняно недавно прийшли до розуміння того, що цей предмет потрібен, і він досі не потрапив в число обов'язкових предметів, є з цим також певні складнощі тому, і ми спостерігаємо в останні роки спад викладання предметів, духовно-моральних курсів. Ми це помітили кілька років ще тому, що такий спад почався, і забили на сполох, і почали робити на рівні обласної ради певні кроки, щоб виправити якось цю ситуацію. Було прийнято рішення обласної ради ще раніше, і це таке було велике комплексне рішення, бо там було і звернення до вищих органів держави із проханням втрутитися в ситуацію, що зробити в цьому плані, щоб покращилася ситуація. Також було дано доручення управлінню освіти обласного зробити певні кроки, і крім того, було звернення до батьків обласної ради, що потрібно батькам робити, щоб їхні дітки вивчали основи християнської етики. Ну, треба сказати, що певні плоди дало це рішення,
і деякі школи, деякі райони покращили якісь певні свої показники, але загалом поки що ситуацію переламати не вдається. І ось ще з неофіційних джерел мені відомо, що в цьому навчальному році ситуація не покращилася в деяких регіонах, а в деяких навіть погіршилася. Ось ми будемо вивчати, досліджувати і продовжувати цю роботу. Знову ж таки, те, що стосується і духовності, і моралі, знаю, що вже трошки часу минуло, але відтак таке засідання розширене комісії було, де говорили про алкоголізм. В принципі, тема не нова, але вона завжди, на жаль, актуальна. Тому що бачимо, яка ситуація, починаючи від самого новоріння до здоров'я нашої молоді, до того, що це зараз дуже на часі, але от іти служити до армії, а здорових у нас майже немає. От, і з цим потрібно боротися, але поговорили, зустрілися, знаю, що дуже багато фахівців було на цьому засіданні з різних галузей. Але цікаво, чим завершилося, тому що чи прийшли до якогось одного рішення і як треба з цим боротися, тому що тут комплексний підхід потрібен, але хто зреагував, хто ні. Так, це дуже і дуже складна проблема і треба взагалі сказати, що наша комісія займається такими питаннями, які є, надскладними, я б сказав. Тому що коли в одному випадку достатньо там збільшити кошти, виділення коштів, те, щоб вирішити ту чи іншу проблему, то коли стикаєшся з питаннями, які зачіпають багато сфер, і крім того, вони стосуються зміни поведінки людей, багатьох людей, то це завжди дуже складно. І тут, звичайно, що не можна обмежитися, я би навіть вважав, що не можна розпочинати із заборонних чи обмежувальних заходів. Потрібно цьому передувати, щоб передувала цьому і серйозна пропагандистська підтримка була, і щоб взагалі був такий комплексний організаційний підхід, щоб було всебічно досліджене це питання, з якого боку підходити. Що стосується поширення пияцтва, це справді, я вважаю, що це одна з найбільших проблем сучасного українського суспільства. От статистика каже про те, що наша країна займає перше місце в світі з дитячого алкоголізму. Це дуже страшна така слава в лапках. От нещодавно ми, депутати обласної ради, слухали інформацію прокурора Волинської області про стан законності в нашій області. І в цій інформації було зазначено, що чи не найбільше злочинів в нашій області відбувається злочинцями, які робили їх в стані алкогольного сп'яніння. Це теж показник дуже важливий. І це надзвичайно складне питання, але зараз пропонувалося, щоб було прийнято спеціальну програму, яка би займалася питаннями здорового способу життя, пропагуванням духовності, пропагуванням власне всього того, що би дозволило нам якось знизити ці всі негативні прояви. Наразі, от останній раз, коли ми слухали нашу комісію це питання, обласна державна адміністрація зазначила, що поки що розробку цієї програми відкладено в зв'язку з тим, що немає зараз достатньо кількості коштів на те, щоб виділяти на створення нових програм. І що мене особисто ще здивувало, так неприємно вразило, що була прив'язка цього питання до профільного медичного управління адміністрації. Тобто таке враження, що ставиться акцент суто на медичній складові цього питання, а мені здається, що далеко не з медичного питання треба починати. І взагалі, що це питання, яке має тримати на контролі і багато різних управлінь, так, виконавчої влади. Тому, звичайно, теж в цьому плані ми будемо продовжувати працювати, боротися. Це дуже складне питання, і тим більше, що є потужне алкогольне лобі, тобто тих людей, які займаються виробництвом, поширенням, продажем, які зацікавлені продовжувати одержувати свої прибутки.
Знову ж таки, ви в відповіді свої зачепили те, що дуже фінансово несприятливий рік. І на одній з нарад голови облдержадміністрації прозвучала така інформація, що з наступного року все ж таки фінансування, надходження коштів на певні галузі буде обмежене. Як, на вашу думку, для себе дати зрозуміти, яка галузь важливіша? Чи економіка, чи культура? Тому що тут важко, одним словом. Не знаю, можливо, і важко, але з одного боку. А з другого боку, якщо взяти на прикладі звичайної сім'ї простої, то коли в сім'ї трапляється біда, коли сім'ю пограбували, чи коли трапилася пожежа, то тоді на перший план виходять ті потреби, які дійсно гостро потрібні в цей момент. І багато чого іншого відкладається в бік, як кажуть, трохи до кращих часів. Тому з одного боку, зрозуміло, що грошей бракує, і це дуже погано, тим більше хтось буде обділений, обмежений, обтяжений в тому плані. А з другого боку, все одно, мабуть, кожен з нас розуміє, що доведеться в будь-якому випадку щось десь скорочувати заради того, щоб десь додавати. А де, зрозуміло, зараз в наш час, куди потрібно додавати більше грошей. Знову ж таки, до інших тем. Книговидавництво на Волині. Був час, що саме наша область лідирувала в цьому питанні. Був такий момент, це було приємно, звичайно. Ще раз повторюсь, що нині не благополучний фінансовий рік. Ми його, дасть Бог, доживемо. І буде 2015-й, і прогнозують, що він буде ще гіршим. Що з книжками? Це теж одне з найважливіших. Це не хліб, звісно, але це духовний хліб. Так, безперечно. З книжками справді ситуація невтішна, і справа тут не тільки в тому, що зараз в нас фактично воєнний стан в нашій країні, так, і справді багато що переглядається. Тут більш глобальні тенденції впливають. Насамперед, якщо говорити про українські реалії, то багато що ще в нас не так функціонує, як би це мало робити. Як це би мало функціонувати? Ще Україна не дійшла до того, щоб запозичувати досвід тих країн, де багато читають, де книжки люблять, де їх шукають, де проводяться різноманітні заходи, які сприяють книгочитанню і обміну думками, інформацією прочитаним. Треба багато-багато працювати, щоб в цьому плані. Дуже шкода, що до цих питань невідомо, як швидко так впритул, більш серйозно можна буде підійти. Наша комісія не так давно проводила виїзне засідання по бібліотеках, сільських бібліотеках. Ми були Старовижівщина, Ратнівщина, дивилися бібліотеки, сільські клуби також дивилися. І тоді десь народилася така думка, що треба дещо змінювати підходи. От зараз книжкових магазинів знайти в районах дуже-дуже мало. Тобто просто доступ, звичайний доступ людей до того, щоб придбати книжку, з цим є проблеми. Так само бібліотеки так само жаліються на те, що мало поповнення книжок відбувається, недостатні кількості і передплата, і закупівля книжок для бібліотек. І це теж зрозуміло, яка причина цьому. Десь виникла така думка, що варто було би рухатися в тому плані, щоб дозволити бібліотекам одночасно бути книгарнями. Це би могло частково якось цю проблему вирішити, тому що в районі, так, в великих селах були би місця, де не тільки можна прийти книжку почитати, взяти, чи періодичне видання, а де можна було б придбати ті чи інші книги, які потрібні постійно для людини чи для тієї чи іншої сім'ї. І таким чином і самі бібліотеки, заклади культури могли би також поповнювати свій бюджет і також вирішувати якісь певні хоча б мінімальні свої потреби. Але для того, щоб питання рухалося саме в такому напрямку, звичайно, недостатньо рішень обласної ради, принаймні поки що ми не знайшли таких рішень, які б дозволили це зробити, все ж таки ми мусимо апелювати до вищих органів влади для цього, щоб це зробити. Поліпшити якось так, ситуацію так. В цій галузі. Школи, наші волинські школи, вже навчальний рік стартував, вже 2 місяці минуло, вже й маємо канікули осінні. Чого бракує отак от якщо в загальному нашим волинським школам?
починаючи від енергоощадності і завершуючи, напевно, якимись мінімальними потребами в тих же книгах. Так, ну, щоб тут сказати про якісь цифри, звичайно, тут треба було би адресувати ці запитання більше виконавчій владі, вона тримає на пульсі, більше це питання, оперативно їх вирішує. Але мені здається, що всім зрозуміло і очевидно, що навряд чи ситуація стала кращою, чи навіть залишилася на тому ж рівні, яка була минулого року. Очевидно, що є погіршення, і дуже сумно, що всі ці проблеми, вони лягають і ляжуть на плечі батьків. Знову ж таки, тому що батьки будуть змушені турбуватися, піклуватися, щоб їхні дітки продовжили навчання, і умови були не гірші, ніж раніше. І в той час, коли і взагалі не стають багатші люди, а навпаки біднішують, ще і доводиться їм, як кажуть, підкладати плече державі. З одного боку, люди сплачують податки для те, щоб все функціонувало в нашій країні як слід. А з другого боку, виявляється, що цього недостатньо і потрібно ще фінансувати, зокрема, навчальні заклади. Це дуже сумно, але це теж дуже складні питання, які, знову ж таки, ми всі, депутати, зацікавлені, щоб бюджет був кращий. І хотілося б з радістю проголосувати за цей кращий бюджет, щоб були віднайдені ті кошти. Але як це зробити? Ну, тут дуже багато потрібно працювати фахівцям, в першу чергу, тому що ми, депутати, звичайно, працюємо без відриву від основного місця праці. І ми працюємо, збираємося для того, щоб працювати з документами, слухаємо спеціалістів. І лише в тому випадку, коли ми їм не довіряємо, або коли ми бачимо, що щось не так, ми тоді намагаємося якісь робити пропозиції, шукати інші кроки. А на сьогоднішній час ми слухаємо, що кажуть спеціалісти, і намагаємося в тій ситуації, яка є, підтримувати ті пропозиції, які вони нам дають. Малокомплектні школи. Їх не знаю, чесно кажучи, скільки є їх по Волині, але це теж питання, яке останніх от буквально 3-4 роки чомусь підіймали. Казали, що школи ці потрібно закривати. Батьки, звісно ж, ставали на захисти своїх дітей, ну і своїх же ж сімейних інтересів, були опоненти, ну як завжди буває. Яка ситуація зараз, бо дещо деякі заклади закрили, от деякі функціонують і надалі. Взагалі, чи є в цьому резон якийсь закривати ті школи? Чи, може, справді варто закрити? Ваша думка? Ви знаєте, я не можу сказати, що в мене є однозначна думка стосовно всіх шкіл і всіх випадків. Тому що завжди, коли слухаєш аргументи одних і других, то знаходиш рацію і в тих словах, і в тих словах. І ті аргументи зрозумілі, і ті аргументи зрозумілі. І з одного боку, розумієш, коли там залишилося зовсім мало дітей в тій школі і скільки витрачається ресурсів для того, щоб все ж таки вона там функціонувала. Кидається, ну, перша думка, що дійсно, чи не варто було б якось це, як кажуть, оптимізувати. З одного боку. А з другого боку, розумієш, що якщо відбудеться така оптимізація, то це ще пришвидшить помирання того чи іншого села. І знову ж таки, і людей треба буде десь шукати, працевлаштовувати, і питання ж приїзд до дітей постає, і багато інших питань суміжних і дотичних. Тому, мені здається, раціональний і правильний підхід в кожному випадку підходити зокрема і розглядати кожен випадок окремо, слухати аргументи одних, других, слухати, що каже місцева громада, слухати аргументи, які аргументи переважають, такі приймати рішення, інакше зараз ніяк. Виважено підійти до питання. Так, безперечно. Маємо півтори хвилинки до завершення ефіру. Наостанок хочу запитати про Головнинську школу-інтернат. Знаю, що теж на одному з останніх засідань комісії теж, ну, мало не дискусія була, там стався прецедент з керівництвом. Що все-таки вирішили, ну, яка ситуація зараз? Так, наш голова комісії навіть сказав, що Головницька цей заклад, він нас дещо стомив вже. Наскільки там ситуація така неприємна і справді з призначенням керівника, скільки вже пройшло різних дебатів і скільки ми вислухали людей, одну сторону, другу сторону, третю сторону. І востаннє, коли комісія розглядала довго це питання, слухала багатьох людей, все ж таки прийшли до висновку, що туди потрібно призначити керівника, який би взагалі не мав стосунку до цього закладу, якусь нову людину, тому що всі ті, що пропонувалися до цього, вони так чи інакше
пов'язані з багатьма іншими працівниками, родинами, які безпосередньо живуть, працюють, навчаються в цьому закладі. І неможливо поки що інакше вирішити. Тому на даний час управління освіти працює в тому плані, щоб все ж таки визначити цю людину і щоб вона працювала, почала працювати, і щоб заклад нарешті перестав сперечатися стосовно цього питання. Дякую вам дуже, дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, що це була передача «Ваш депутат». Перед вами звітував депутат обласної ради Віталій Анатолійович Собко. Вам, звісно, хорошої роботи і в обласній раді, і взагалі, а волинянам хочеться тільки мирного неба побажати і здоров'я, звісно. До побачення. До побачення.